творчі здобутки кількох поколінь презентували у Калуші. Тамтешні митці відкрили виставку «Квадрат». Така назва не випадкова, адже четверо художників символізують чотири кути геометричної фігури. Експозиція об'єднала два види мистецтва – живопис і скульптуру. Загалом близько півсотні творчих робіт. Це спільна виставка учителя образотворчого мистецтва Володимира Романєва та його вихованців. Востаннє схожу експозицію організовували понад 10 років тому. Зараз така виставка демонструє творчий ріст митців. Виставкове дійство доповнив музичний супровід. Кожен вид мистецтва, ніби він і сам існує, але він сам не може існувати. Тому що живописів, скульптури не присутня музика, а в музиці присутній той самий той живопис, тому що є той самий пленер, є той самий оточення, є інтер'єр, екстер'єр. Так що тут одне без другого, я думаю, що лише духовно, воно не мішає одне друге. Для скульптора Степана Дудчика Володимир Романів був першим наставником. Понад два десятки років тому він навчив Степана цього ремесла. Каже, до живопису береться вкрай рідко, адже процес створення скульптур більше захоплює. Всі роботи рік власне потім до цього року зроблені. Що казати? Є такий фільм «Три мушкетери» і Портоса питається, що ви деретесь? Він говорить, я дерусь, тому що я дерусь. Так само я ліплю, то я ліплю. На відміну від свого приятеля, Юрій Боринець обрав стежину живопису. Працює художник з гуашем, олією, пастеллю, фломастерами. Ніколи не міркує над майбутнім твором. Каже, все залежить від настрою. На полотно потрапляють переживання останньої миті. Я відчуваю потяг людей, і ці кроки прогресивні. Чому? Тому що після мистецтва якраз і починається формотворення державних всіх там стосунків. Бо мистецтво завжди рухається спереду, і ми не сам вальні. Аби заохочувати молоде покоління до творчості, художники розробляють індивідуальні навчальні програми. Тож кожна людина може розвиватися самостійно і обирати те, що їй цікаве. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на Вежі.